Школяр з Тернополя Климент Дячун зайняв 8-е місце на змаганнях зі швидкісного складання кубика Рубика в Швеції. Хлопець навчається в 11-му класі класичної гімназії. Розповідає, спідкубінгом захопився під час карантину. Займається ним 2,5 роки. Я сидів в Ютубі і побачив, як колишній чемпіон світу, австралієць, збирає кубик Рубик за 5 секунд. Я тоді не уявляв, як це взагалі можливо так швидко збирати, і я вирішив в інтернеті почитати про професійний метод збирання кубика Рубика. І так я почав вчитися. І вже через рік часу я зміг добитися свій перший результат – 9 секунд і 25 мілісекунд. Хлопець показує, як збирати кубик Рубика. Є всього 4 етапи. Перший етап – це нам потрібно зібрати білий хрест. Ось я зараз зроблю, і в нас є вже білий хрест. Але при цьому він повністю правильний, тобто червоний білий елемент співпадає з червоним центром. І так само біло-синій співпадає з синім центром, біло-оранжевий з оранжевим і біло-зелений із зеленим. Далі наша задача – це зібрати ось ці 4 пари, тобто перші 2 слоя кубика. Ось, тепер у нас зібрано 2 слоя. Тепер нам потрібно зробити, щоб цей верх, ця шапка, була повністю жовта. Для цього існує 56 алгоритмів і 56 різних випадків. І ми повинні відповідно підібрати правильний алгоритм, щоб її зібрати. Зібрати кубик Рубика пробує однокласниця Климента Вікторія Білик. Для мене це складно, чесно. Я намагалась, я пробувала, але мені не виходило. Я дуже вражена, як мій однокласник так швидко може скласти кубіка Рубіка. Я захоплена своїм однокласником і дуже рада за нього, що він посів 8-е місце, і я бажаю йому, щоб він зайняв перше. Для того, аби швидко зібрати кубик Рубіка, потрібні практичні навички, каже Климент Дячун. По-перше, потрібно мати хорошу спритність рук, щоб це все виконувати. А друге, це хороше розпізнавання алгоритмів і орієнтування в них. Щоб досягти бажаного результату, займається спідкубінгом не менше 2 годин на день, розповідає Климент Дячун. Каже, щоб показати, чого досяг, вирішив взяти участь у чемпіонаті, який відбувся наприкінці жовтня у Швеції. Було порядка 200 людей на цих змаганнях, і змагання були дуже інтернаціональні, дуже багато людей з різних країн. Мій середній час з 5 був 8 секунд і 92 сотих. А якщо брати одиничну найкращу спробу, то 7 секунд 56 сотих. Оксана Бойцун – директорка класичної гімназії. Вона викладає математичні предмети у класі, де навчається Климент. Талановитий дуже в різних сферах. Він у нас як і чемпіон по тенісу, так і дитина, яка займає призові місця не одного року на олімпіадах з німецької мови. В нього дуже високий рівень з німецької мови. Так і математично талановитий дитина. Його любов до кубика Рубіка ми всі спостерігаємо, навіть на уроках, тому що це невід'ємний його атрибут. Він його приносить акуратно складений в коробочці, звідти він його так пафосно виймає. Ну і він його складає. Звичайно, що до цього він залучає своїх однокласників і викликає зацікавленість вчителів. Кубик Рубика винайшов угорський скульптор і викладач архітектури Ерне Рубик у 80-х роках минулого століття. Любов Гадомська, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль.